Із сюжету ви, мабуть, помітили, що на фронті, окрім художньої літератури, хлопцям цікаво читати книжки з мотивації та саморозвитку. Це прагнення до самоосвіти, величезний показник для суспільства. Ми змінюємося. І хочеться вірити, що на краще. В ідеалі, коли ці зміни закладатимуться ще зі школи. Приміром, зараз в Україні стартує масштабний освітній проєкт для учнів 5-11 класів. Це будуть спеціальні уроки про права дитини. Проєкт реалізують за підтримки Офісу омбудсмена України та Ради Європи. Ми розпитаємо про ці уроки у заступника голови Асоціації інноваційної та цифрової освіти Дмитра Бондаренка. Так. Я піду зустріну нашого гостя. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю. Вітаю вас. Прошу. Дякую. Доброго ранку. Вітаю. Дякуємо, що завітали до нас. Дякуємо, що запросили. Доброго ранку. Будь ласка. О, дякую. Цікава у нас тема після Великодня. Це правда. Але дуже актуальна. Свята святами, а навчання продовжується, так? Ви акцентуєте увагу саме на тому, що українські діти вивчатимуть про предмет, я так розумію, так, про права, згідно європейської соціальної хартії, про права дітей, правильно, чи про права людей, як я правильно зрозуміла? Давайте спочатку зрозуміємо, що таке європейська соціальна хартія, якщо дуже просто для наших глядачів. От коли ми кажемо, що ми хочемо жити, як у Європі, так. Ми все рівно кажемо, ми хочемо жити, як прописано в європейській соціальній хартії. Тобто там прописано стандарти життя європейця. Угу. Саме тому ми будемо навчати дітей з маличку, щоб вони це розуміли, і потім з цим йшли по життю. Ну, хартія, я так розумію, це ж однодумці, правильно? Люди, які живуть по одним єдиним принципам, їх це надихає, і вони продовжують рухатися в тому ж напрямку, так? Да. Ви знаєте, тут дуже важливо казати навіть про більше, тому що соціальна хартія – це лише перший етап нашої великої програми. Це така глобальна ініціатива, яку ми запустили разом з омбудсменом України нашим і з Радою Європи, яка нас зараз підтримала, для того, щоб дати можливість трансформувати українців для того, щоб вони могли ментально і культурно. Ви знаєте, це дуже важлива тема, тому що на сьогоднішній день ми вже на порозі вступу до ЄС, да? Ми це все розуміємо. Там рік, два чи п'ять, але це фінал. Але це юридична, це економічна інтеграція. А от ментальна і культурна – це дуже важливі речі. Вони дуже довгий процес. І от ми зараз цим проєктом починаємо цю довгий шлях, який призведе, сподіваюся, до того, що Україна стане з європейцем на одному ментальному рівні. То ми говоримо про предмет, який будуть вивчати дітки в школі. Це про права людей, чи спочатку вони мають знати про права дітей в цьому європейському суспільстві? Ми говоримо про комплекс питань. Ага. Програма буде побудована так, що дитина буде знати про свої власні права, про своє право на освіту, і також буде знати про те, що їй знадобиться у житті. Наприклад, про права на роботі, як себе вести, про права на медицину, про права інвалідів, які також, це дуже важлива категорія. Тобто це цілий комплекс питань, які ми розглядаємо і передамо нашим дітям. А розкажіть, будь ласка, яка форма буде цих уроків? Як це буде проходити? Це буде теорія, практика, це в ігровій формі? Ми підійшли до цього дуже системно. Спочатку ми будемо вчити вчителів. У нас є спеціальний в рамках цього курс підвищення кваліфікації вчителів, який прийшов вчену раду спеціальної наукової установи при Міністерстві освіти і науки України. І тільки після цього ці вчителі, які навчаться, вони зможуть навчити дітей. Тобто у нас, по суті, проєкт складається з двох етапів. Перше – навчання вчителів, і друге – навчання дітей. На першому етапі це буде 3 тисячі вчителів і 10 тисяч дітей. В цьому році ми плануємо охопити. А на наступному етапі, звичайно, ми відкриємо ці курси для всіх бажаючих. І ми сподіваємося, що протягом декількох років всі діти України зможуть це опанувати. Угу. А як ви будете це впроваджувати? По-перше, який це має бути вчитель? З якої освіти, щоб він, це ж як додатковий, так? Такий фізрук. Неправда. Я сподіваюся, що не фізрук. У нього багато вільного часу. А чому ні? Ви якщо думаєте? Він хоче, звичайно. Так? А він зможе донести Дивіться, це все? От у нас є стереотип, да? Там фізрук, або вчитель праці, це такі ж поважні вчителі, як і всі інші. Тому
треба казати про те, що будь-який вчитель може це робити. До речі, я вам хочу сказати, що у нас вчителі дуже стають такі проактивні так, за останній ні, час. Це так, тому так. що ми, наприклад, коли запускали до цього великий проєкт з профорієнтації, також ми навчали вчителів займатися профорієнтацією на уроках. Так у нас приходили будь-які вчителі-предметники. Тому це не ми не зосереджуємося на якомусь конкретному вчителю. А хіба це не має бути вчитель, який більш підкований в юридичних правах, економічних правах, можливо, медичних, медицини? Ні? Абсолютно ні. Дивіться, кожен громадянин в ідеалі повинен знати цю хартію і виконувати. Ні, ну ми це розуміємо. Ви до цього і ведете, щоб да. кожна дитина, добре. Ви кажете, вчитель що... точно зможе про це розповісти. Ви кажете, що перше буде пробне на 10 тисяч дітей. Так. Які це школи? І чи, можливо, які це класи? Бо я ж так розумію, що цей предмет буде водитися з 5 по 11 чи 12 клас, так? Якщо так. ми говоримо ну, про НУШ. Поки що по 11, да. Так. І скільки цих уроків буде на тиждень? Давайте почнемо з другого питання, а потім відповімо, звичайно, на перше. У нас планується цикл з 5 уроків. Тобто це такий кластерний курс. Курс да. Його не потрібно робити багато, його потрібно робити ефективно. До речі, я не відповів на ваше попереднє питання, воно дуже важливе. Яким чином буде викладатись? Це не буде просто, знаєте, лекція, де вчитель виходить і каже, стаття 5 соціальної європейської хартії. Да. І дитина вже або заснула, або вже пішла. На 10 хвилині точно. На шості. Я думаю, на четвертій. Да. Тому у нас всі ці уроки, ми вже давно так робимо, тобто наша команда Асоціації інноваційної та цифрової освіти, всі свої проекти роблять як кейсові гейміфіковані уроки. Тобто там буде практичний кейс. Наприклад, якщо тебе булять, у тебе раз, два, три дії. Якщо ти потім підеш на роботу, наприклад, з 15 років дитина має вже підліток може працювати, її права. Тобто і вони будуть це обігрувати, чи як? Це чи вони прям в реальне? Ти прямо, мене булиш, а я прямо, маю. Це буде кейсова ситуація, де буде вчитель або інша дитина відігравати роль поганого, наприклад, роботодавця, і дитина буде казати, вибачте, або якщо булінг, що робити? Треба раз, два, три. Це дуже важлива тема. Ми хочемо зробити так, щоб дитина, коли вийшов з цього уроку, він одразу міг це застосувати на практиці, а не так, що воно десь там буде і він не буде цього. 5 років не замало? 5 років. Так, не замало? Не замало. У нас курс, якщо який... розібрати всі-всі, щоб всі програли, то це мені дивіться, здається замало. Я ще сказав, це перший камінчик ага. нашої великої це спроба, глобальної тест. Ініціативи з трансформації ментальності нашої. Тому це перший камінчик, його достатньо. А далі, ми повірте, там буде дуже у нас багато проєктів із антикорупції. От, до речі, от про якщо про ментальність нашу, дивіться, парадокс є, що в Україні всі проти корупції, українці, да? На державному рівні це 100%. От всі. Але коли їх є соціальне дослідження, кажуть, що українець для побутової корупції більше 50% каже, може бути. Розумієте? От цього не повинно бути. І ми також це повинні дітям казати. Я вам ще один маленький приклад, але він дуже такий кейсовий. Нещодавно до нас приїжджав європеєць. Ми його посадили в таксі і там веземо. І він, як завжди, хотів би що? Пристягнутися так, на задньому сидінні. Повертається до мене водій, каже, слухай, скажи йому, щоб це цього не робив, там у мене стоїть затичка ця, все нормально, не буде піщати. Да? І європеєць взагалі, він потім їхав і дуже роздивлявся, що це таке за пристрій такий ноу-хау. Затичка? Оце і є ментальність наша поки що і європейська. Але я думаю, що цей шлях ми пройдемо і наші всі речі це до цього. А знаєте, як мені здається, що найбільше сподобається дітям у цих уроках? Там не буде контрольних. А можливо, там не буде екзаменів. Чи буде? Ні в якому разі. Оце краса. Наша позиція завжди, що освіта, вона взагалі не повинна бути в стресі. Що таке оцінка? Це ну, якщо чесно, це не стрес. Це перше. І друге, це боязнь помилитись. Так. Ми в житті з вами, будь-яка успішна людина помиляється. Згадайте слова Майкла Джордана, який сказав, я став великим баскетболістом, тому що 9 тисяч раз промазав. Да. Ось чому. А оцінка, вона сховує дитину, тому ми хочемо дати саме так, щоб це було для них цікаво. У нас, до речі, є ще ціла серія уроків для успішного життя, які ми зараз впроваджуємо також по Україні, і для українців за кордоном також для дітей, які говорять про профорієнтацію, комп'ютерну, цифрову грамотність, те, що не викладається в школі, але все, що повинна знати кожна дитина, щоб потім стати успішним в будь-якій сфері, яку вона обере. Так.
Слухайте, ну дуже цікаво. То які класи цього року будуть брати участь? Ми робимо завжди таким чином. Це ж у нас далеко не перший проєкт, а у нас дуже багато проєктів на цю тему чи інше. Ми робимо, у нас велика база своїх вже користувачів, які з нами вже працюють, і дітей, і освітян. Крім того, у нас дуже хороша команда СММщиків. Ми, як правило, робимо анонс, обираємо потім найкращих, ми робимо, бачимо географію, ми хочемо покрити всі регіони рівномірно, ці 3000 вчителів, а потім які у себе в школі навчать 10 тисяч дітей. Тому, я думаю, на першому етапі ми зробимо саме таким чином. А вже на другому етапі вже відкриємо її для всієї України. Головне, що ці уроки пройшли групування Міністерства освіти і науки України, тобто вони схвалені до використання в освітньому процесі, тобто всі юридичні формальності ми пройшли, залишилась реалізація. Отже, я зрозумів, що оцінювання немає. А як зрозуміти, що результат цього цих уроків є успішним? Це як питання... ви можете оцінити свою роботу? Чи це пішло, питання чи не мені пішло? Завжди задають. От майже ми не виключення. Це супер. Що ви кажете? Я кажу завжди таку річ. Перш за все, освіта, от саме неформальна, да, про яку ми кажемо, це для людини. Це перше. По-друге, у нас є кількісні показники. Тобто, якщо прийшло 10 тисяч, це добре, якщо прийде 20 тисяч, і люди захочуть, це ще добріше. Тобто ми будемо бачити по динаміці. Але є якісний показник. Але я про нього вам казав, що освіта і трансформація ментальна – це не питання одного дня, це питання… Це час, так. І от якщо там через 5-10 років українець, дійсно, ми з вами, скажімо так, ми з вами ментально повністю, або наші діти повністю відповідають, ну, на рівні з європейською дитиною або, або дорослим, оце і буде наш результат, до кого ми прагнемо. Дякую питання вам за цікаву, дуже цікаву і корисну розповідь. Друзі, у студії «Ранку вдома» був заступник голови Асоціації інноваційної та цифрової освіти Дмитро Бондаренко.